Андрій Лозовий, Радикальна партія. Чернігів. Місто, де народився прийдешній лідер сильної України Олег Ляшко. Так от, коли в Чернігові вже височили золотоголові храми, на території нинішньої Москви, як відомо, було болото. Коли на моїй рідній Рівненщині Острозька академія давала освіту найвищого європейського зразка, в Московії вчилися тільки діти бояр, і вчили вони географію по Казьмєїн-доплавателю, який стверджував, що земля прямоугольник, а далі проваляє, і всі попадають. Коли українці вже вміли варити сотні видів борщу, в Московії навіть в царські палати варили гниле м'ясо з мухами. Але ми бачимо, що такий сусід, нещастя мати якого ми маємо, ніколи не змириться з нашою незалежністю, з правом українців бути господарями на своїй землі, що базово для нашої патріотичної залізної команди Радикальної партії. Сьогодні триває 23-та війна, вдумайтесь, 23-та, яку Московія веде проти нашої держави, проти України. І ця війна не тільки на фронті, де краще з кращих. Це економічна війна, це дипломатична війна. Це інформаційна війна і це війна культурна. І сьогодні, попри шалений спротив, Україна фактично на межі здобути те, за що українці, за що українська церква боролась понад 300 років. За канонічну автокефалію. І наша команда, на відміну від, вибачте, багатьох пристосуванців, з першого дня свого існування боролася за право українців на українську церкву. Сьогодні, розуміючи свою неминучу поразку, Москва просто розграбовує Україну. І ми вимагаємо від правоохоронних органів забезпечити унеможливлення незаконного вивозу, що сьогодні вже відбувається, історично-культурних цінностей. Вони хочуть вкрасти нашу історію, вони хочуть вкрасти наше майно. Це сотні мільйонів, а швидше мільярди доларів. Це ікони, це скіфське золото, це безцінні реліквії, які вивозяться уже з Києво-Печерської лаври. З Почаївської лаври, Свято-Успенської, Святогорської лаври. Сьогодні ні Служба безпеки України, ні Міністерство культури профільне не роблять ніяких дій, щоб зупинити це безбожне вивезення наших українських цінностей. Більше того, Міністерство культури за протекцією заступника міністра Тамари Мазур, яка явно дає такі команди, отримуючи гроші з Москви, чинить абсолютний безпреділ, дозволяючи знищувати фактично лавру. Керівником державного заповідника Києво-Печерська лавра нещодавно був призначений Олександр Рудник без профільної освіти, який давав команду, і це зафіксовано документально, давав команду співробітникам монтувати на території української лаври виставку, де були фотографії з президентом держави-окупанта. Більше того, звернувся до російської церкви з вимогою створити комісію, яка б дозволила забудовувати, вдумайтесь, вони хочуть забудовувати територію святої української Києво-Печерської лаври. Дякуємо. Будь ласка, до слова запрошується народна депутатка пані Кошелєва.